Пан Євген питає. Новобудова. Як порадити виконати звукоізоляцію в квартирі? Стіни, підлога, особливо стелі, щоб не чути, як сусіди на п'ятах ходять. Чи є способи виконати звукоізоляцію готової стелі з гіпсокартону? Ну, в першу чергу, друзі, справа у тому, що, на жаль, знаєте, як от будівництво котеджей на продаж, так і будівництво квартир, воно має одні ті самі підходи. Ніхто не зважає на норми, їх порушують, і так із-за цього ми не можемо отримати якісний простір для життя. Для того, щоб ви не чули сусідів зверху, є вимоги по звукоізоляції перекриття. І для того, щоб їх виконати, перекриття повинно бути залізобетонне, мати звукоізоляційну мінеральну вату десь 20-30 мм, плюс тяжку товщиною 60 мм. Забудовники роблять наступним чином. Вони кладуть в спільний поліетилен декілька міліметрів, там 2-3, хтось 5 максимум. Стяжку, дехто навіть робить полістирол-бетонну стяжку, бо це легше, легше подати рощі наверх. От, але міцність її дуже хромає. Звісно, що з такими підходами ми не отримаємо нормальної звукоізоляції. Далі. Є різні конструкції будівель. Є каркас залізобетонний, заповнений цеглою, є заповнений газоблоком. В залежності від того, з якого матеріалу, ми отримаємо і відповідну якість будинку. Чим важче матеріал, тим краще звукоізоляція між квартирами або від загального коридору і квартири. Чим легше матеріал, тим, на жаль, і звукоізоляція гірша. Тому хочемо ми чи не хочемо, будинки цегли, так, вони дорожчі, бо ці будинки важчі, потребують більш потужних фундаментів, але в той же час вони краще глушать низькі частоти. Наступне. Це саме як робиться простір. Є от забудовники, іноді розповідають, що у нас, от ми продаємо з черновим оздобленням, у нас вільне планування. Тобто ви можете зробити планування на свій смак, розбити на кімнати, розмір кімнат, але санвузол повинен бути там, бо там виведені комунікації. І виходить так, що оце от вільне планування приводить до того, що у вас навіть немає звукоізоляційних розривів по перегородкам. Немає, бо перегородки ставляться прямо на залізобетонне покриття, котре вже є черновою підготовкою під оздоблення. Тому треба звертати увагу, що ви купуєте. Найкращий варіант було б вимагати від забудовника нормальної звукоізоляції. І тут ми стикаємося з тим, що, на жаль, наша суддівська гілка влади не працює, вона повністю корумпована, це свій клан, котрий чужих не пускає і за все хоче мати гроші. І вплити на забудовників, якщо ви не об'єднаєтесь в якусь організацію, навряд чи вдасться. На жаль, скажімо так, гарних прикладів я не знаю, може десь у кого є, напишіть в коментарях. Тобто, найкращий варіант покращення звукоізоляції в вашій квартирі – це працювати з забудовником на етапі будівництва. Ну і коли ви обираєте квартиру. Що ж робити вам, якщо ви дуже чутливо спите і ви хочете покращити звукоізоляцію? Найкращий варіант – збудувати будинок самому. Не купувати той, що збудований на продаж, тому що, на жаль, уви, якість дуже низька, хоча й виглядають ці будинки красиво, а якість самих будинків вона низька. От. Ну і не купувати, тим паче, дуплікси, танхауси там, і так далі. Тому що це такі самі проблеми, як і в квартирі, ви просто отримуєте за містом з додатковими фінансовими навантаженнями. Ми маємо розуміти, що можемо поняття звукового комфорту розбити на два підходи. Це акустичний комфорт, так званий, і звукоізоляція від зовнішнього шуму. Акустичний комфорт – це коли ви не можете прибрати зовнішній шум. Ну, ніяк не можете. Маленька квартира, маленька площа, низька стеля.
і ви хочете все ж таки краще знаходитися в квартирі. В такому випадку бажано використовувати те оздоблення, котре має пори, котре здатне глушити звук, прибирати реверберацію, прибирати ехо. Ну, наприклад, от на стінках у мене в цій кімнаті, да, рифльоні вінілові обої. Чим більше фактура на стінці, чим більше елементів перепаду по площині, тим краще акустичний комфорт. Це пов'язано з ехом, реверберацією. Тобто, коли різна відстань, то і відображається звук по-різному, він не накладається один на один, таким чином ми покращимо звукоізоляцію. Приходите ви в кінотеатр або в театр і бачите, що стеля, вона порізана на сегменти, збита на сегменти, вона нерівна. Це от саме для того, щоб покращити акустичний комфорт. Це саме стосується і стін. Наприклад, використовувати матеріали, котрі поглинають звук. Пускай трошки, але поглинають. Для цього можна використовувати, звісно, наприклад, там спеціальні панелі звукопоглинаючі з перфорацією або з поролоном, якщо у вас студія для звукозапису якогось. От, використовувати меблі, знову ж, з пористими, ну, натуральне дерево, наприклад, але бажано, щоб воно теж мало рвану поверхню, щоб воно не було гладке. Бо ДСП, із-за того, що гладке і тверде, дуже класно відлунує звук, погіршує акустичний комфорт. На підлогі використовувати, наприклад, ковроліни, пробкове покриття, натуральний лінолеум, тому що звичайний лінолеум, ну, діло таке, кварц-вініл як елемент, тобто поверхні, котрі мають, ну, більш м'ягенькі, краще переводять енергію звука в енергію тепла за рахунок вібрації, за рахунок цього. Якщо це стосується звук з нижнього поверху, тоді використовуєте підтяжку звукоізоляційну вату. І тут треба буде подивитися, щоб ви пройшлись по висоті. Тому що виходить, що ми маємо з вами перекриття, ми маємо перегородку, і там лежить перемичка. І звісно, що якщо ви будете використовувати звукоізоляційну мінеральну вату, це 20-30 мм, або будете використовувати звичайну мінеральну вату, підтяжку 50 мм, це те дає висоти. І сама стяжка біля 60 мм. Оце і є система. Тобто наше залізобетонне важке перекриття, звукоізоляційний шар, котрий гасить загальний шум з нижнього поверху, і стяжка, котра має вагу і лежить якби на пружинці. Разом це покращує звукоізоляцію. Ніякі ноу-хау, ніякі а-ля панелі, там, а у нас панель з пісочком, там не працює. Друзі, це звичайна фізика. Це звичайна фізика. Для того, щоб заглушити баси, вам потрібна маса. Маса. Чим товще панель, чим більше бетону, тим краще глушить низькі частоти. Енергія йде, у низького звука йде енергія. Краще глушить вага, маса. Тому саме от такий підхід. Далі. Це ми захищемо знизу від загального шуму. З акустичним комфортом більш-менш зрозуміло, так? Тобто це луна, реверберація, ми покращуємо таким чином і робимо поверхні, котрі не видають звуки. Ну, наприклад, якщо керамічна плитка і ми ходимо по підлозі. Так? Я стукаю по столу. Чуєте? Поряд зі мною лежить коврик для мишки. Я стукаю по тому самому столу. У мене навіть шумозахист спрацьовує. Тобто, стіл, він однаковий. Але от за рахунок того, що ми використовуємо м'ягенький коврик під мишкою, ми змінюємо істочник, силу звука таким чином. Оце і є акустичний комфорт. Загальний шум, на жаль, друзі, немає чудес, так скажемо. Да? Хочемо ми, не хочемо. Якщо все ж таки ви хочете отримати більш якісну звукоізоляцію, стяжка, це вашої квартири залежить від вас, ви можете зробити. Але, на жаль, для того, щоб покращити звукоізоляцію з самої квартири, хочете, не хочете, вам потрібно зробити так звану кімнату в кімнаті.
Є різні фірми, різні підходи, можна використовувати перизовані матеріали, можна використовувати з ними разом, наприклад, гіпсокартон титан, котрий для цього розрахований в два шари, тому що кожний шар гіпсокартона треба прошпакльовувати. Найгірше, що може бути, це тріщини і щілини. Через них якраз звук проходить найкраще. Тому, коли ви робите звукоізоляцію, наприклад, паризований матеріал, немає значення. Вспінена резина, вспінений поліетилен, мінеральна вата, типу спанбонда, поролони всілякі, целулозний утеплювач, до речі, сюди ж відноситься, м'які дерев'яно-волокнисті плити, сюди можуть відноситися. Тобто будь-який пористий матеріал, за рахунок цього він глушить високі і середні частоти. А щоб заглушити і низькі частоти, ми з вами на оздоблення використовуємо гіпсокартон. Чому титан? Бо він важкий. Зрозуміло? Чому в два шари? Тому що коли ми нашили з вами в один шар, прошпаклювали всі стики, всі примикання і зробили другий шар. Два шари, 25 мм титану, гарно допоможе вам оглушити звук. Далі, вся система вішається через спеціальні елементи вібраційні, так звані вібраційні. І виходить так, що вартість цього задоволення, вона не дешева. Але ви нічого інакше не зробите. Саме такий підхід дозволить вам зменшити звук зліва, справа, зверху і отримати найкращу звукоізоляцію. Все, два підходи, друзі. Дякую, пані Дмитро, за довіру. У нас з'явився ще один спонсор. Дуже вам вдячний за це. Тому відповідь: гіпсокартон? Так. Можна використовувати звичайний? Можна. Краще використовувати більш дорогий титан? Краще, бо він важче, жорсткіше і тому має кращі характеристики по звукоізоляції. От такі от відповіді. А можна використовувати 9,5 мм? Ну, звісно, друзі, можна. Якщо я просто поставлю руку перед мікрофоном, вже буде тихіше, ви мене будете чути погано. Але від цього моя рука не стала звукоізоляцією. Розумієте? От і все. Тому кожен матеріал може зменшити шум. Але звукоізоляційним називається лише той, котрий робить це ефективно. Зрозуміло? А ефективно може боротися лише системно. Немає чуда матеріалу, лише системно.